До нашої редакції звернувся сумчанин, котрий нещодавно повернувся за кордону та наразі перебуває на обсервації у Конотопському районі. Чоловік розповів про умови, у яких вони там живуть. Подробиці дивіться далі. Я приїхав з Гордарла, я пересікав Юнаковську границю. Ми знаходимося в Конотопському районі, село Заводське, в общежитті, то тут умови і взагалі ніяких. Помещение очень холодно. Я спал одетый, обутый в шапках под двумя одеялами. 14 числа нам еды не предоставляли. Только сегодня, когда я начал звонить по всем инстанциям, по всем министерству здравоохранения, в полицию вызывал 102, только после этого начали нам что-то привозить. Привезли нам картошку. Привезли нам олію, сало, ну, в общем, огурці, помідори, как бы для... І обіцяли включити нам отоплення. Ну, це на протяжении двох днів. Їм в зв'язку з тим, що відключення зараз було від теплопостачання, видали дві ковдри кожну. Зараз надали чайники, там електрочайники є. Камінів ніхто надавати не буде, так як це буде порушення протипожежних норм. Відразу кажу. Що стосується харчування, вчора і сьогодні їм надаються прайси, де в цілому харчування в сутки коштує 260 гривень, це з компотами, з одноразовою посудою, яка повинна бути. 80 сніданок, 100 гривень обід. І 80 гривень – це у нас вечір. Всім іншим люди там забезпечені. Так, да, це скажу відверто. Це не гостинні, не тепличні умови.